Тут які були хати? Хто тут був? Перші хати. Ну, перші. То була яка вже перша, о, там, де Кузанчик вже є. Там була хата на тім місці, де він. Тому її не запам'ятав. Я там лише городи, пам'ятаю, щепи були якісь сад. Що то там була. О, і там Микитових. Залишила та стара. А далі не було, бо тут, де тепер Наталка жиє, там не було хати. Я пам'ятаю, я потрошки ставив ту хату. Боявши. Далі отут, от де ще кормиць, бо там теж на березі була хата. Була тамка, була. Да. А хто там жив? Чекай. Хто то був? Видиш, як тут поділили дуже, той город був на всіх. Боявши. Там піші корені. Там і Капролів той був, як його, що Іван є в Сибиру тепер, що жиє. Коли Бойко чи як. Тобто йому теж, і яке мові, бо то від Сікорених походило того. Це Штефка, що йде на її гніва, чи то з ким, чи то... Що їх там город, так. А я, бо то віддав її де Хвилюк є. О, де Хвилюкова хату побудував, то їх був там город, так. Так, а на березі Шикорених, а тупо про ріку, я знаю, що ріка текла по підсумінню цього, майже де тепер хата. То було тих Капролів, хто? Ну, слухай, а той, що ти кажеш, то був теж, а той, що кривав. Іван? Ага, то він, певно, не жиє вже. Жиє ще? Жиє. Ну, та... А може вже тепер ні, але ще як у Лацина жив, то він приїздив сюди. У Лацина не здобався. Він вже не жиє, ні. Ну, може тепер вже десь помер, я вже не знаю як. А він старший за Лацина? А, боявши ж. Пам'ятаю. Я не знаю, за кого він року. Він і до нас приходив. А як приїздив сюди, так? Ні, як ту ще. А, ще ту жив? Як ту жив, а я. Але він як приїздив в Сибіру, то жив. Так. Ну, а далі от сюди хати були? О, так от, так, кажу, була там хата. Ну і та, що бадяга в них була стара, що я кажу, як не купили там. А тут була, по-моєму, одна з тих двох, що де Миросій жиє і Михайло. Бо то два брати були. Що так чинять? Василь, от по прилюбу. Ще. І там Іван. Іван. О, то було два брати, але хата була одна колись. То вже Іван побудував тут другу хату. Тепер отут воде наші дідова, давно, певно, не було, бо дідо звідти за ріки, де оті. То мені Марисі казала, що ото місце називали Мочирка. Ото де наша хата і диво. Ну, город який був, десь отуди керниця то вже було на Заринку. Ото ж наша. То я ще пам'ятаю, десь о метрів 5 отак від хати нашої. То був пліт, а там вже Заринок був. Так, так. І так, що я в Запорожці, не дай Бог був посмотрю десь пліт туди на громадський. Я пам'ятаю, як наша хата горіла, я пам'ятаю. То плід був під берегом. Пам'ятаю, як люди коло плота стояли. Так. А я, то мене, бо я як тут того, мама пішла по фасунок на Піллясі з Кінзехом, ну а то Кінзешина хата імелася, а від неї наші. А я зула... Бо було під одним дахом. Ні. Ага. Там, де хата, то там, а я... Бо як будували ксьондзову хату і вашу, то я вже то пам'ятаю. Ну, але слухай, та й то того. Пішла мама і все нас замикала. Тоді я кажу, мамо, кажу, не замикайте нас. Пішла з ксьондзехом, ну і хтось запалив ксьондзешину хату. І то і мела всі наші. А я ж черешенька з цього боку з хати порога, а я ж сіний тутово. Ну і нині, що мені диву тутка, і нині мені. Ну як же ж, та ми були невішли. Але дідо прилетів, лаці на руки, мене за руку
і сюди, до вас. Сюди, о. А Славко, то був ще в черві його. Славко ж на фольварку вже роду, певно, так? Та ні, він ще туди сиротив. Він ні, не на фільварку, бо то ми ще потім туди-сюди по хатах жили. Угу. Десь він там і в Капралів жили, і десь відовчинен там, де у Микетових, якоїсь такої. Навіть де Дмитр Кравчук, і вже мама там була, хати були. А я знаю. Мама вже щось там порядок, підлогу там мила. Які, щось. Там якісь різні вже поля. Аби ми туди мали смойти. Але вже на козлик нам на фільварок, і ми вже на фільварок поїхали туди, то на фільварку, то вже мені Богдан вже сі, тутка тато родив, вже ага. Тутка всі хаті. А Мілюсі то на фільварку родилася, та ще двоє умерли, що на фільварку mm-hmm. родилися. А ту Василько теж умер. Нам тут короди всі. Пам'ятаю, то вже Маруся наші була. Та й тут і Василько. Півтора рочку. Так що вас дідо їхній врятував? Так, бо як же що на руки, а мене за руку і то, і сюди. Так що тут хати не було, туди що. То вже дідо нас вже не вчить, Федір цей. Та й, бо то мені Марися казала, що вона вже менше города, бо Федір пішов на мочирку, побував ту якусь хатину. Та й дуже ні, а так до того ще не було хати. По тому їхні було, то хати ж згоріло. А далі, на березі була та. Від ксьонцих ще щось похапали з хати у нас. Де тепер Марися на те? Нічого у нас ніхто. То, що вигнали корову і паці, і то за ледві вигнали, бо то було стайні разом з хатою. Ага. То ледві вигнали, то по городах літала і коровиці, і паці. А я в ксьонцих щось чую, а у нас нічого. А я, чим ми смо були, в тім всі полишили. Ці пережило камші. Далі була та Кобрійова хата, там не тепер Марисина. Так. Там була а потім аж у тіло Капралів. Ми теж Шліварку там і смо теж жили, в ті доки, бо що тут ага. Не віра, хто вона, то ми там жили. Тому ніби нашого вуйка в хаті ага. Була Кобрійні.